Прячешь, да? Тихонько на гуцике завязывай. Давай, давай, завязывай. Молодец. Оля такую зі вкусноту приготовила. Да, Олечка, угу. Як це називається? Ну, взагалі-то рецепт овсяного бліна, але вмісто овсяної муки у нас гречнева мука. І вмісто тої пропорції я зробила друге. Ну, і вкусно, між прочим. Можна таке взяти руками? Так, да, тільки цей тонше зробила, сухіше це взяла. Ні, я оце, що ти зробила. А тут ти сюди сир не поставила? Ні, оце сюди треба. Ото як сиром ти робила. Так, да, він ось товстенький. Угу. Товстенький, і він буде тут і вкусніший. І туди сир, раклет, так? Да? Да, можна сир, можна все, що угодно. Можна сладке, можна творог, можна овочі, можна там згущенку. Це ти в мене молодець, так? Да? Да. Олечка, посуда така сама, як і Аполлоник. Такими нормами, да, готуєш. Я мала зробити просто на нас двоїх по блинчику. Ну я поняла, що мало, треба ще щось. Вкусно вийшло, мало ще треба зараз. Ну давай. Так. А це з цим ось сиром. Раклет. Він до гарячого. Що ми взяли з сироварні. Раклет хороший. Таким пахне, але не кожен цей запах пойме. Хтось подумає, що це щось цідилки від молока завонялися. Ну, це такий... О, клас! Вистояний, ну, в сироварнях. Вони мають свої аромати. Так, про кукурузу я відео вам показувала, ребята, то знімала, зняла ще про цю білу кукурузу, останні качани. Адресую це відео, ну, якби про цю кукурузу і Маріночка, і Степан. Ви говорили, що це якась там кормова, колхозна. Це не для скота колхозна кормова, це для людей. Біла дуже вкусна і вона як хліб, як здоба. Ось зараз я її вкусю. Я їм тільки на те, що обітрилася. Тебе обітрилася, ночі на столі стояла. От, яка вона вкусна. Поздравляю всіх живих. Тих, хто бачить, чувствує. Тих, хто бачить, чувствує і ощущає. Живих. Всіх живих мужчин і жінчин. І живорожденних. І живорожденних. Поздравляю сьогодні з праздником. С Новым годом, ребята! 1 сентября 2022 года, уже на 23-й. Так, по кукурузе показала. Вкусно. Хлеба нема. Буду сегодня пекти, но уже це поздно. Побачим, что с печем. Крошки тут остались. Война и мир, как говорится, была на хлебной досочке. Это все надо убрать сейчас. І новий хліб спекти. Також хочу показати семена. От вони пройшли такий процес ферментації. Я сюди додала водички. І зараз буду промивати ці семена на рішоточки. Семена від наших отаких жовтих помідорок. Отакі. Ось такою мені трошечки як зеленушка є. Зараз я розкусю і покажу вам, які внутрі вони. Вони внутрі теж жовті. Да? Бери, бери. Тож я взяла до блинчиків. От такі, внутрі вони теж жовті. Ці помідорки хорошо і в баночку. Їх воно в такій формі нам треба зважити, щоб я знала, яка форма. І в них... О, ну ладно. Я вже показувала вам томатний сок. Там є одна банка. Ладно, не буду зараз Ольгу відвлікати. Дивіться відео по помідорам. Помідори йдуть на переробку. Я збираю семена. Зараз я їх промию. Бачите, які вони будуть чистенькі, красивенькі. Зараз зробимо вес цих жовтеньких помідорок. Ага, 130 грамм. Ребята, в среднем вы будете понимать, что помидоры в среднем 130 грамм. И уже ориентировочно ориентироваться на те помидоры, которые вы консервируете, которые у вас есть. Это как раз банку. Нема баночки? Я вам дай мне 1-литровую баночку. Вот. Вот такие они внутри совсем плотные.
Вот. Вот так, наверное, ще буде вам понятнее. Бачите? Вот. У банку раз и прошлепалась. И вот в банку. Вот так давайте цю ще зважимо. Це 80 грамм. Но помидора може бути плотна, а може бути не плотна. Тобто вода там може бути. Більше сока на сок вони. Оці такі, що хороші і на пасту. Ну, хто там розсматриває. Ну, на кетчупи шикарно. Вот такой же форме есть. 197, грубо говоря, 200 грамм. Но есть и більші. Есть и трошки більші. Може десь 250 до 300. Вот такі. Це помідори... Вони не високорослі, вони середньорослі, тому що високорослі, то ті, що в мене були красні і розові, ті високорослі, а це середньорослі. І от дивіться, яка горсточка вийшлася сім'ян. Бачите, пройшла ферментацію, слизі цієї немає, я промила, і зараз я їх розстелю. От вони пускай просихають. І от такі красивенькі жовті сім'яна, вони будуть коричневого цвіту, такого сіро-коричневого цвіту. Так. Вот я вам хочу показать томатный сок. Но тут в томатном соку. Ольга, ну включи дотя свет. Солнце сильно світить, и воно геть коричневить. Вот бачите, девочки, хозяйки, наскільки він вот такий вот густоватий. Вот, наскільки густоватий. И там есть и помидорки. Я показувала відео в погрібі в себе, взагалі розказала про помідори, там про сливи. Хто додивився відео до кінця, і хто дивився, хто дивиться постійно, той розуміє, в чому суть зараз діла. Ось такі помідори. Тобто показую, що я закатую. Помідори в собственному соку. І на красному соці, тобто красний сок, тут бачите, жовтенькі помідорки. Вот так я их делаю, бачите? Им попки вырезаю, то не нужно. Почему? Дивіться. Ви оцей хвост, ви не їсте, ви же його випльовуєте, или ви його їсте? Так, а вдруг вони, може, в процесі їде, потім випльовують. Може, йому добріше потім, після виплюнуть, чим до не їсте. А з'їсти виплюнуть. Все, договорилися. Ми не випльовуємо. Ми консервуємо і не випльовуємо. Ну, може їм удобніше так проконсервувати, а потім вже в процесі їде, та його просто вже і викинуть. Ну, якщо робити маринад маринований, я согласна. Ну, якщо в томатному соці, це взагалі не треба. Ну, як хочуть, так і роблять. Так. Хай хочуть, так і роблять, я нікого нічого. Хай пишуть коментарі, що вони потім випльовують. От. І ось томатний ще сок із жовтих помідор. Сонце світить геть по-другому. Геть другі помідори, наче як коричневі в банки. І він оранжевий, насищений. Так, на камері в мене взагалі він не красивого цвіту. Так, ладно, ребята, показала вам помідори, показала вам вес цих помідорів, щоб ви поняли, на банку як вони і так далі. І по семенам. Кого інтересують семена з нашого хозяйства, двору, обращайтесь, 067-347, до цього номера підключен Viber, заказ оформляйте, що у нас ще є, як ви мені кажете, а що у вас ще є, а ви підписуйтесь на канал і дивіться, що у нас ще є, тому що на мігах, ви розумієте, що це таке на мігах, як я можу вам об'яснити на мігах? Ну, я обычно своїм клієнтам кажу, це пальцем в небо. Ну, як я можу об'яснити на мігах, що це вкусніша кукуруза. Маріночка, я говорила, то Степан мене говорив, що кормова. Кормова кукуруза. Так кормова вона ж оранжева. Юноша наш Степан. Це не кормова. Я кормову взагалі не вирощую вдома, якби навіть для притінення, тому що вона не кустова, а сахарна кукуруза, вона кустова і краще робить притінення. Плюс гусям листочки сахарної кукурузи, вони намного вкусніші і сладші, і ніжніші, ніж у той кормової кукурузи. Та кормова, вона ж просто стебелина одна далеко тягнеться. Да, да. В неї там один качан на тій кукурузі. Ні, я їй по 4, по 5. Да. Люблю, ну, вона висока, така длинна, різна.
не грубый ствол такой высокий. Ой, а ты это будешь с этим раклетом делать сейчас? Можно с раклетом, можно с чем-то другим, как хочешь. И с помидоркой, да? Хочу. Спасибо всем за внимание. Пишите комментарии, как вам... Ну, Оліні блинчики, це теж треба пробувати, як говориться. Оце таке, овсяно-блін і налісник наш, щось смесь налісника і овсяно-бліна. Всім всього доброго, всім живим людям, всім здоров'я і всього найкращого. Всім живим жінкам і мужчинам. Все, ребята, включаємося. Бача, чувствує. И слухая. Включаемся в новую энергетическое движение. Всем пока!